Ну що ж, повертаємось до вас і вже не самі, вже дуже цікавий гость. Сьогодні це Наталія Тоба, дизайнер. Тож, доброго ранку. Доброго ранку. Ви не просто дизайнер, у вас є власна студія дизайну, і причому вона вже існує 17 років. Це ще тоді, коли про моду люди не так аж і замислювалися, а у вас вже була власна дизайн-студія. Як так вийшло? Ну, власна студія з'явилась набагато пізніше. Просто тобто займаюсь... не 17 років? Ні, займаюсь просто цією справою, я вже 17 років. А студія з'явилась років 6 тому вже тут, в центрі міста. Тож, як взагалі ви вирішили займатися таким? Так, як 17 років тому це не так було популярно, модний бізнес, фешн-індустрія. Чому у вас виникло бажання цим займатися на такому високому рівні? Ну, тому що я випускниця нашого університету, тоді ще інститут. Мукачівський технологічний. Ми перший випуск. Ми їздили, створювали імідж інститута, брали участь в студентських конкурсах і в Україні, і за кордоном. Займали місця призові, в частності, я теж. І це моя улюблена справа. Я люблю створювати цікаві речі, можливо, із десь нетрадиційні поєднання, контраст фактур, попробувати щось нове. Завжди мене цікавило, це нелегко. Зрозуміло, що нелегко. Ви своє життя вирішили пов'язати не лише з дизайном, а ще і з викладацькою діяльністю? Ні. Ні? Ні, я не приймала в цьому участі. Мені пропонували, але все-таки я пішла творчим шляхом, тому що викладати, там трошки треба... Це не творча діяльність. Творча. Є люди, які народжені для того, щоб викладати, щоб їх почули. Я можу домогтись того, щоб мене почули через виріб, через те, що я втілю там кусочок внутрішнього світу, ідею передати так. Мені це мій спосіб. Пам'ятаєте свій перший виріб? Перший виріб, це було давно. Ні, це ще набагато раніше було, тому що це було ще в 7 класі. Це мої речі були. Перша колекція була у нас в 97-му році, це другий курс, бо ми поїхали в Хмельницький університет Поділля просто на презентацію, але могли навіть приймати участь. То було щось нове для нас, ночі недоспані, це весь так навчальний процес ішов, тому що в день пари, ввечері і до ночі відшивається слідуюча колекція. А що вас надихає на створення колекції? Ну, будь-що. Це може бути музика, це може бути просто натхнений настрій від оточення, природи. Ну, будь-що може надихати. Або завдання, яке треба дуже швидко вирішити. Або в університеті це було джерело творчості. Обираєш і вже розвиваєш ідею, сотні моделей, і обирається в колекцію 5-10 моделей із того розробленого. А з чого ви розпочинаєте відлік? 17 років. Тобто з якого моменту? Що за дійсно момент, як я закінчила, стала випускницею. Ага. І з того часу в 2000 році закінчила університет, наш Мукачівський. І наша кафедра, привіт. Сьогодні свято, 20 років будинку моди. Дуже постарались викладачі, студенти, настільки слажена, так само ночі не спати, це все організація. Приїхало вже на сьогодні багато гостей, їх розмістили, прогонка колекцій, музика, підбір моделей, це все таки... І багато-багато краси. А що очікується взагалі? Сьогодні? Сьогодні в 14-й годині початок уже показу. Буде 10 колекцій. Це студентські роботи будуть, а в тому числі будуть міжнародні. У нас, з Словакії приїжджає колекція, це студенти. Із Будапешта це випускниця, в неї там своя фешн-рум називається. За кордоном. У нас в студії. Зі Львову буде, з Мукачева.
Знаємо, буде, що вчора подивитись. Також була зустріч. Вчора що відбувалося на зустрічі? Був круглий стіл. Зустрілись ми, випускники, зустрілись зі студентами і викладачами. Жваво, весело пройшла розмова, ми поділилися своїми спогадами. Надихнули, я думаю, студентів своїми здобутками і розповіли, як це все ж таки нелегко, якщо обрати цей шлях. Але як воно цікаво, скільки перспектив, можливостей і стежок можна позвертати на цьому шляху і визначити от те, що подобається. Перепробувати купу нового. Ми починали, власне, я з повсякденний одяг, вечірні сукні, були весільні, потім з'явились і от відхилення, таке відгалудження, це ляльки-мотанки у сучасненні стилізовані, з камінням, от можу показати. Ось так. Як давно ви виготовляєте каміннями ляльки-мотанки? І чому вони такі прекрасні, а незвичайні? Тому що у мене доця є, і коли вона, її рочок виконався, я захотіла їй зробити ляльку. І от у неї є її власних 7 ляльок. Ого. У мого чоловіка є 4. Оце одна із них – це дембель. Це коли він повернувся з АТО, от бісером вишито ДМБ. От у нього є колекція ляльок. Тобто це був його подарунок? Це його подарунок. Вони у нас усі мають своє місце в квартирі. Вони прикрашають інтер'єр. А ваші особисті ляльки? Чи маєте? У мене є одна. Для себе? Одна. У мене є одна, так. Да. Вона дуже простенька. Це не перша? Не перша виготовлена вам? Ні, перші у моєї дочки. Ага, перші 5 пішли, і там у неї є Мальвінка, Шахерізада, Умнічка, ви самі розумничка. Вигадувала назви чи вона? Ні, я їй розповідала, ось так, як вони от які вийшли. Що це за персонаж, так. З яких матеріалів ви готовляєте ці ляльки? Взагалі в інтернеті можна побачити інформацію, що це і шовк, і льон, і вовна, і натуральні та штучні каміння. Це досить дороговартісно. Так, є у нас більше, наприклад, для дітей у нас є серія, це ляльки «Няня». А у моєї малої вона теж є в її колекції. Це лялька, з якою вона спить. В основному це червона лялька в білій піжамці з чепчиком. Робили під замовлення. Без. Там нема вже мілких деталей, тому що це дитина, яка може наодинці залишитись з виробом. Бо що може трапитися? Так, скільки часу йде на виготовлення однієї ляльки і які ціни на них? По-різному. Ляльки няні, ясно, вони проще, але залежить, яке ми кружево використали. Буває вінтажне кружево, аналогів вже немає. Біля 1000 гривнів. Тепер виходить лялька з камінням, з роботою. А ви самі надихаєтесь, чи є замовлення? Що я хочу саме таку? Є. У нас різні були замовники. Була наречена, їй шили сукню, а ми виготовили ляльку з тих же тканин. Да, і в неї така лялька. Вона поїхала в Німеччину. 7 ляльок в Італії вже живе. В Москві у моєї подружки, її знайомої, так склалось життя. Вона вийшла заміж, поїхала. В неї є у Києві, Дніпропетровську, Харкові, Дрогобичі, Львові, Мукачеві. По цілій Україні? В Литві. Ого. А можливо, пам'ятаєте якусь таку ляльку, яку було надзвичайно важко зробити? Щось таке було замовлення оригінальне? Ну і, звичайно, віддавати важко. Віддавати, можливо, так. Ні, віддавати, коли на замовлення не важко, тому що ми хочемо зробити людині, дати частинку себе, але розкрити її от всесвіт, намалювати, створити так, щоб людина бачила, да, це моє. Робили ми замовлення, у нас є цілитель, для неї ми робили ляльку на замовлення з підібраного, перелік камінів натуральних був, які мають бути в ляльки. Була дуже цікава робота, теж там, де можна буде знайти ту ляльку. До речі, прийнято вважати, що в ляльці-мотанці є певний сакральний сенс. Чи вважаєте ви, що це правда? І коли творите, то чи має бути обов'язково хороший настрій? Тільки хороший настрій. Значить, тут
використані натуральні матеріали, здебільшого, десь є штучні, коли треба дотягти, але намагаємося використати ексклюзивні тканини. Ага. А ляльки з натуральних хлопочок, у них є панталончики. Ого. Є нижня спідничка і є вже верхня декорована, і це в кожної ляльки. Гарний настрій. І розкладається, вивалюється просто завалений стіл для того, щоб одну ляльку зробити матеріалами. Це йде підбірка така. І останнім часом ми з моєю помічницею, ми вдвох робимо, Альона звати її, робимо ляльки колекцію. Тобто замовляють одну, а ми зробимо в такому стилі три. І людина навіть може обрати. А інша потім виставляється в продаж лялька. Ага. Або приходять клієнти, вже, яка готова є, треба в подарунок. Беруть її. Вона прекрасна. Взагалі, я їх дуже люблю. І вони несуть, вони обереги. Це безліка лялька. Бачите, немає очей. Так, хотіла запитати, чому немає? Вона поглинає негатив, який навколо людини є. І, тобто це зброс негативної енергії для володаря ляльки. Ого. Вона є його оберегом особисто. В неї є всі вузли, які потрібні. Тобто створена вона по традиціям давніх, але усучаснена, стилізована і зроблена лялька-мотанка, вона пластична, у неї ручки так. І вона статична. А ці ляльки, вони пластичні, у них рухається, дитині весело, наприклад, гратись, моя мала там, і в ладоші вони, і вони танцюють. Польот для творчества. Відверто кажучи, я завжди дуже сильно боялася ляльок-мотанок, тому що, справді, кажуть, багато поганого можна зробити. Не можна. Ні, то не ті ляльки, то ляльки Вуду. Добре, що ви мене заспокоїли, тому що я взяла в руки, мені так страшно. Ні, це абсолютно добрі ляльки, це наші слов'янські. Вуду, я не знаю, не наші. Чи бувало таке, що вам раніше це казали? Це так страшно, ляльки. Бували, не казали так страшно. В основному це були чоловіки, які: о, ляльки Вуду, що ви там з ними робите? Наші сокурсники, випускники вище, були зустрічі у нас у випускників, бачили наші роботи і їм було весело. А так, в основному це такий захват. І вони добрі, немає. Видно, що вони добрі, ще й такі гарні. А чому саме ляльки-мотанки? Чи пробували ви ще щось зробити? Тому що це свого роду хендмейд, і багато хто таким займається, але хтось вибирає собі звичайні ляльки. Чому саме мотанки? Таких ляльок немає. Таких саме, тому що це власна розробка. Вона рухлива, пластична, має 4 кінцівки, є інші види ляльок. Це мене, я кажу, дочка надихнула в дитинстві, мені захотілося їй щось зробити. І тепер це стало видом, таким відгалудженням у діяльності. А основний – це дизайн одягу. Це те, чим ми займаємося. Щодо дизайну одягу, сьогодні видно, що до нас прийшла в гості дизайнер, тому що ви виглядаєте приголомшливо. Чи завжди ви, чи дозволяєте ви собі інколи не бути дизайнером? Взяти на себе звичний одяг, піти на вулицю? Не можу. Не можете? Ні, не можу. Я на роботу йду і помічницями, Альона, ми приходимо, до нас приходять клієнти, кажуть: боже, дівчатки, вас тут ніхто не видить, ви хоч вийдіть куди-нибудь. Тобто завжди залишаєтеся. І також у вас є своя студія, де ви працюєте не одна. Ми одразу подумали, що там працює купа людей, ви сказали, маєте одну помічницю. Ми вдвох, в 4 роки виконуємо всі ювелірні роботи, нестандартні, експериментуємо. Зараз буде сьогодні колекція зі шкіри. Ми ніколи не працювали до того зі шкірою. Це вирішили ризикнути. Гарні італійські шкіри і дуже гарні сукні, які підкреслюють жіночу фігуру. Це можна буде сьогодні побачити. Також знаємо про підготовку. І це все ми розробили, повзнавали, наші випускники, кафедра технологічна допомогла, у нас же є зв'язки, ми ж перші випускники, ми усіх знаємо. І отак от разом ми знали, як що краще, такий експрес-метод ізучення. І ми зробили.
Ми знаємо про підготовку до сьогоднішнього показу, що вона ще триває до сих пір. Так, зараз треба в студію йти. Так, в студію. І центральна модель доробляти, ще не готова, так. Так, ну що ж, бажаємо вам сьогодні успіху. Можливо, хочете побажати щось нашим глядачам, закликати їх до того, що моду потрібно цінувати і нею варто захоплюватись. Так, люди, які живуть і щось створюють, вони завжди мають чим надихатись, тому що вони завжди в пошуку. Я вам бажаю бути завжди в пошуку, щоб життя не зупинялось, було цікаве, і всі незгоди, які є, вони є у всіх, вони перекриваються тими емоціями, які ви бачите, коли ви даруєте щось людині, щось для неї створюєте, робите, бажаєте, як змінюється світ навколо, оточення, більше посмішок і гарного настрою. Там, так, гарного настрою. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Бажаємо ми вам успіху, ну і, звичайно, чекаємо ще раз у нас у студії. Так. Ми будемо рухатися далі. І до вашої уваги саме зараз випуск новин, що сталося цікавого за останню добу на Закарпатті. Дізнавайтеся саме зараз.